Черговий підпал стався в Мукачеві на цьому тижні. Невідомий чоловік підпалив шину під дверима однієї з кав'ярень. Це зафіксували камери відеоспостереження. До слова, на другому поверсі розміщений готель, в якому тієї ночі перебували діти. В повітрі досі стоїть їдкий запах диму. Як бачимо, пошкоджений фасад та вікна кав'ярні. В Мукачеві стався черговий підпал. Цього разу горів заклад примісінько біля центрального мосту. По камерам повністю все видно, що це був поджог, що вони принесли шину. Залили это все бензином или чем, я не знаю. Подожгли, убежали. Есть видео подтверждение этого всего. Загасити пожежу вдалось швидко. Вчасно зреагували охоронці, які відразу долучились до гасіння. Когда приехала охрана, они начали тушить, потому что у них в багажнике просто была вода. И это исключительная вообще удача. То есть у нас подключена пожарная служба. У нас внутри там 4, да, или сколько огнетушителя. Но так как горела дверь, забрать огнетушитель было просто нереально. Поэтому нам просто повезло, среагировал вот наш сотрудник и сотрудники охранной службы. Их было трое мужиков, которые сами погасили все. Над нами отель, и там только что вышел администратор отеля, сказал, что там ночевали дети. То есть, если бы охранная служба не отреагировала вовремя, если бы у них в багажнике просто не оказалась вода, потому что у нас это популярная вечеринка подпаливать все, что только работает, то я не знаю, чем бы это закончилось. На щастя, обійшлося без жертв. Пошкоджений був лише фасад, стіни та вікна, а користувачі мережі Facebook відреагували одразу на підпал. Як може бути Мукачево містом номер один, якщо в ньому не забезпечується базова потреба особистості – потреба у безпеці? Адже громадська безпека – це стан захищеності громадянського суспільства, що характеризується відсутністю небезпеки для життя та здоров'я людей, для їх спокою та майнових прав, для нормальної діяльності підприємств, установ і організацій незалежно від форм власності для цілісності і збереження матеріальних цінностей. Моя колега Катерина Гладких запитала мукачівців, чи почуваються вони у безпеці. Відповідь, звичайно, що прогнозована. Чи не щодня місцеві ЗМІ повідомляють про крадіжки, розбої, підпали та навіть вбивства? Більшість жителів Мукачева занепокоєна ситуацією, скаржаться на роботу поліції та непорядок в цілому, надіються на Бога та на самих себе. Якої безпеки? Що ви говорите? Вечером пройти дуже опасно, дітям діватися негде, молодежі діватися негде. Если ты случайно выйдешь не туда, куда надо, никакой безопасности быть не может. О чем вы говорите? Я лично очень смелая женщина, потому что я проработала в Подгорянах 18 лет в клубе. Меня научили драться, ругаться и прочее. Но я боюсь сейчас выходить на улицу. Если мы не изменим, мы просто погибнем. Это мне страшно, потому что я 56 лет работаю с молодежью, с детьми. І мені не безразлично, яка судьба от у вас. Коли дома, то безпечно почуваюся. Також закарпатці зауважили, що в основному небезпечні події відбуваються вночі. Взагалі ночі, а так днем спокійно у нас, в принципі. Люди мають стежити за порядками. Саме перший раз – то люди. Бували прикрі випадки і непорозуміння, і для цього нічого не робилося. Я зверталася в поліцію, писалася заява, і нічого не робилося, і діло закривалося. Вечором трошки і не дуже зручно ходити, тому що боїшся деколи. В таких темних місцях, вулиці які, то воно страшнувато трошки. Ну, я думаю, що треба на це дуже звернути увагу. Тим більше дітей багато, все завжди у нас вечором. Ну, патрулювання відсутнє взагалі. Ну, як ми почули, пані Олена каже, нема патрулювання, однак в жителів міста виникає питання. Чому муніципальна інспекція, яка платникам податків Мукачева, до прикладу, минулого року обійшлась у більше як 8 мільйонів гривень, не долучається до справ безпеки у міста, до патрулювання, до дотримання правопорядку, тим більше, що на підтримку поліції, патрульної поліції та інших правоохоронних органів бюджет міста передбачив справжні копійки. В сотню тисяч гривень на весь рік порівняно з мільйонами на муніципальні. Йдеться, нагадаю, про питання спокою та безпечного життя жителів Мукачева.